все те, що мені інкримінують, ґрунтується на показах якихось блогерів, заявах в Фейсбуках та Телеграмах. В цьому немає жодної експертизи. В матеріалах цього клопотання немає жодного доказу фактично, а є просто надумані звинувачення, якими, знаходячись при владі, квартал 95 навчився маніпулювати дуже-дуже вправно. Тобто ви були лише з батьком, так? А дивіться, в мене відкриваються кримінальні впровадження за будь-які мої зараз вчинки, що б я не зробив, буде чергове кримінальне впровадження. Мене фактично примушують зараз не давати публічну інформацію щодо цієї кримінальної справи через ризик відкриття кримінального провадження, зараз оголошення таємниці досудового слідства. Тому більше коментарів щодо цієї справи, ніж я надав в судовому розслідуванні, я зараз в судовому засіданні надати не можу. А відрядження вам висловило? Дивіться, немає ніякого відрядження. Ще раз просто довертаю вашу увагу, що немає ніякого відрядження. Це лист Міністерства охорони здоров'я до Державної прикордонної служби, як я виїхав за кордон, просто вас інформую. За листом міністра охорони здоров'я, який просив сприяти моєму виїзду задля допомоги батьку. Все. Ніякого офіційного відрядження я не брав. Ніяких документів від Верховної Ради для перетину кордону я не отримав. Тобто це все натягнута історія. Абсолютно. Олександре, передбачений виїзд чоловіків під час воєнного стану? Він передбачений, закон передбачає. Якби законом був не передбачений, мене б ніхто не випустив, як ви розумієте. Ви кажете, що вам сприяв? Не сприяв. Це лист, який надається Державній прикордонній службі для виїзду, для супроводження хворих для лікування за кордон. Після проведення засідання лікарської комісії Міністерства охорони здоров'я, через надані мною документи про хворобу мого батька, вони, провівши комісію цієї матеріалу клопотання, єдиноголосно проголосували за те, що в стані його здоров'я він потребує лікування за кордоном і надали мені право його супроводжувати. То як почувається ваш батько? Ці дати, тому що от прокурори вони говорять, що в цьому вашому проханні до Міністерства охорони здоров'я була дата з 26 по 10 липня. Я також наводив ці покази зараз, коли було закрите засідання, так як клопотання зліплена, я маю на увазі клопотання, звинувачення, зліплена на колінках. Там, наприклад, наведена інформація, що моя мати проживає в Іспанії, вона проживає у Відні. Я наводив дані, чому мені було потрібно залишитися, надав відповідні довідки з закладів охорони здоров'я Австрійської Республіки. Тобто лист від міністерства був підписаний все-таки до 10-го року? Він офіційно підписаний був до 10-го. Дякую. Дякуємо.